12 років за ґратами на Закарпатті засуджено сепаратиста Петра Гецька. Він закликав до відокремлення регіону і готувався до захоплення влади. Також неодноразово казав розмі про свої наміри змінити адміністративно-територіальний устрій України, повернути так звану Республіку Підкарпатська Русь і видавав себе за її прем'єр-міністра. Для цього на початку 2014 року він звернувся до президента Російської Федерації і попросив його провести миротворчу операцію. Спираючись на матеріали Служби безпеки України, суд визнав його винним за трьома статтями Кримінального кодексу. Сепаратист агітував за прийняття рішень, що несуть загрозу конституційному ладу і територіальній цілісності нашої країни. Влітку 2014 року, перебуваючи в Російській Федерації, зловмисник розробив низку документів, в яких виклав кроки з підготовки підґрунтя для силового захоплення влади на Закарпатті. Згідно з вилученими у ході обшуків документами, зловмисник розробив схему залякування представників влади, захоплення адміністративних будівель та комунікації в Мукачеві, Ужгороді та Хусті. Також він планував створення тимчасового уряду, блокування 4 автомобільних і 2 залізничних перевалів, захоплення аеропорту. Досудовим слідством було встановлено, що зловмисник таємно хотів позбавити владних повноважень органи державної влади і місцевого самоврядування через збройне відсторонення від виконання повноважень. У межах кримінального провадження було встановлено низка спільників, які планували реалізовувати силовий сценарій. Зокрема, самопроголошені керівники силових структур, особи, причетні до вербування наших громадян. Після ретельної перевірки причетних було притягнуто до кримінальної відповідальності. В даний час зловмисника оголошено у міждержавний розшук. Він переховується від суду на території Російської Федерації. Через це судовий розгляд здійснюється за його відсутності. Рішенням Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області зловмисника було визнано винним у вчиненні правопорушень, передбачених частиною 1 статті 109, частиною 2 статті 110, частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України і призначено йому покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Вирок суду набрав законної сили.